Ось буде, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив. Сповнений з неба і подивись, і навідайся той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив. Моя віта, віта, моя віта. Господи, Господи, сповнений з неба і подивись, і навідайся той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив. Моя віта, моя віта. Господи, Господи, сповняй з неба і подивись, і навідайся той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині людському, якого ти для себе насадив. Прийшов час відслужити Господи, і священичу владику благословити. Благословений Бог на завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Помолися за нас, владико. Хай Господь прямує святе ваше. Пом'яни нас, владико святий. Нехай поміня вас Господь у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь.
преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самих себе і одинокого, і все життя наше Христом і вітаємо. Thank you.
істини, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Oh.
Пречата и се Божна, и тоби слава слава Отцу и Сену и Святому Духу, и нині в Божа час. И на віки віки. Thank you.
Благослови, Пресвященнейший Владыко Божий, Святый Святого Апостола и Евангелиста Марка. Бог молитвами Святого Славного Всеквального Апостола и Евангелиста Марка, нехай даст тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія, поздубно сердце Господа нашого Ісуса Христа. Амінь, премудрість просим, виступимо Святого Євангелія. Мир усім. Від Марка Святого Євангелія читання. Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його попит кидає об землю, так що він піниться, схиваючи зубами ціпеніє, просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: «Роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього, як тільки дух побачив його. Зараз же потрясним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства відповів той: часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І закричавши, та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став, мов мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов в дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: це рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: син чоловічий буде виданий по руки людям і вб'ють його, і три дні після того, як його вб'ють, він воскресне. Служити, озброїтися духовно, особливо в цей час, бо хрест – це є сила Божа. Дорогі отці Юяре, Ігоре, арції церкви прекрасної, відновленої, дорогі священники, дорогі вірні, всіх вас вітаю християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Богу! Загальне сприйняття таких важких захворювань за часів земного життя Спасителя виходило з того, що їх причиною були гріхи та злі духи. Хвороба юнака, сьогоднішній Євангелій уривка, також приписувався духові німому і глухому, який кидав юнака на землю,
примушував корчити в судомах так, що піна йшла з рота. Через хворобу юнак був позбавлений найменшої можливості соціального життя та спілкування з іншими людьми. На додаток ціла родина мала заплямовану репутацію. Сусіди, знайомі задавалися питанням, хто згрішив, він чи його батьки, що наслідком стала недуга, з якою не можуть справитися лікарі. Батько юнака не припиняв боротьби з хворобою свого сина, переконавшись, що жодна земна сила не може допомогти, привів хворого до учнів Христових. Коли апостоли не змогли вилікувати юнака, зав'язалася дискусія між ними та фарисеями і книжниками. Цілком імовірно, що фарисеї наполягали на тому, що дитину вилікувати неможливо, бо причиною хвороби є гріх самого хворого або його батьків. Винити хворого значно легше, ніж співчувати та допомагати. На щастя, Христос мав співчуття до ближнього та владу над хворобою. З часів земного життя Спасителя докорінно змінилися умови людського життя, але не змінилися самі люди. Сьогодні багато хто замість співчуття і допомоги, милосердя, схильні покладати причину, провину на хворобу, на самого хворого. Протягом останнього тижня новини звернули увагу, що суспільну проблему там у суспільстві, що є, знаєте, це є війна, це є смерть наших хлопців, це є поранення. Я, будучи в лікарні, бачив, знаєте, Франківську, сам лежав на реабілітації, дивлюся, і наші хлопці так само поранені, без ніг, без рук. А одного бачив, що немає двох рук і очей. Як йому жити? Спитаємося нашої влади, як йому жити? Чоловік до 30 років приблизно. Страшне. І бачимо, що маємо зараз таку проблему, знаєте, і тому, знаєте, священник є той, хто допомагає лікувати духовно, перш за все той корінь духовний, щоб ми могли стати здоровими духовно. А будучи духовно, маючи здоров'я, ми станемо і тими, котрі оздоровляють вже тіло, то вже лікарів справа. Отже, священник – це духовний помічник, котрий допомагає людині перейти труднощі, довіряти Богові в труднощах. Наведу вам такий приклад. Людина запитала Бога: «Господи, чому ти ведеш мене через бурхливі води?» Він відповів: «Тому що твої вороги не вміють плавати». Людина продовжує питатися: «Чому я завжди терплю невдачі і борюся?» Він відповів: «Ріст і досягнення проходять при зіткненні з проблемами і подоланнями труднощів. Кожна невдача – це сходинка до успіху». Людина знову спитала Бога: «Чому періодично відчуваю життя наповнене біллю і безпорадністю?» Бог відповів: «Тому що в найслабші хвилини я знаходжуся біля тебе, близько. Я використовую твій план, щоб сформувати твій характер і твою безпорадність і продемонструвати мою силу». Продовжуючи, спитала людина: «Чому мені доводиться відчувати розчарування і невдачі?» Бог відповів: «Тому що в розчаруваннях ти вчишся довіряти, а в невдачах ти вчишся наполегливості. Я з тобою на кожному кроці,
направляючи тебе до перемоги. Тому Бог є в цей час особливий спосіб з нами. Сьогодні ми святкуємо, а радше минулої неділі. То було 7 квітня, коли Ігор Шліхутка, ваш отець, який служить вам щодня, мав 25 років священства. Він так само мав труднощі, навіть і не одні. І 25 років священства бути з людьми і служити для людей, молитися, служити і озброюватися завжди духовно для боротьби зі злом. Це завдання кожного священника. І дня 7 квітня, квітня 25 років тому Шліхутка, парафіальний священник у місті Надвірні, відзначає річницю пресвітерських свячень. Сьогодні небеса дивляться на вас, дорогі отче Ігоре, як радієте, страждаєте і приймаєте вітання. Послуг церкві – це найцінніший подарунок, який можете покласти до ніг Ісуса. Ваш ювілей, як особистий, так і спільний наш усіх, має велике значення у житті всієї нашої парафії. Адже кожен ювілей є даром Божого провидіння. Ювілей отця Ігоря є важливою подією для нього самого, оскільки має вимір особистої вдячності, але й також і важливою подією є в житті церкви, особливо Надвірнянського деканату і нашої парафіяльної церкви. Цей ювілей породжує спогади і спонукає до вдячності. Свою вдячність віруючі люди скеровують передусім до Бога, до свого священика і до тих, кого Господь у своєму невимовному милосерді і неймовірній доброті поставив на шляху їхнього життя. Важко порахувати, скількох людей Бог поставив на життєвій дорозі нашого отця Ігоря. Деяких з них сьогодні потрібно особливо згадати, щоб зробити це, перейнемсімось думками у батьківський дім священника. Там ми зустрінемо любичих батьків, які народили для себе, але також і для інших сина, якого під час хрещення назвали Ігорем. Сьогодні ми можемо додати, що вони не тільки під час, що вони дали життя, але й передали йому християнську віру і навчили жити нею. Батько отця Ігоря, що в життєписі народився на далекому сході. Ми чудово знаємо, що це було важко. Хто тоді в той час там і родився? Це були люди, які свого часу віддавали своє життя за Україну. Це було непросто. В той час віруючих висміювали, переслідували, храми були закриті, а до тих, у яких звершувалося таїнство, у тих домах, маю на увазі, було далеко і не просто було дістатися. В сім'ї Шляхутки були переконані, що без Бога немає життя, немає любові і надії. Згадуючи ті важкі роки, батьківський дім, потрібно зазначити, що це було місце першої катехези, першого катехезу. Саме там визріли свідомість того, що день потрібно розпочинати молитвою і так само молитвою його закінчувати. Наш ювіляр практикує молитву до сьогодні. В сім'ї він навчився, що споживання їжі належить розпочинати, закінчувати молитвою. Незважаючи на комуністичні часи, у сім'ї він пізнав традиції, пов'язані з Різдвом Христом і Воскресінням Господнім. І до сьогодні отець поширює радість про причастя у світ Божого Сина, котрий переміг смерть,
пекло і сатану у славному своєму воскресінні. Катехети, катехеза батьківського дому прищепила любов до церкви, українських традицій, з якими ототожнюється їхня родина. Пізніше цей зв'язок зміцнили такі священники, як владика Павло Василик, владика Микола Сімкайло, отець Григорій Сімкайло та багато інших. Віра церкви, прищеплена в батьківському домі, дала можливість почути заклик Христа «Іди за мною» і дати відповідь отець Ігор дав «Ось я, пошли мене, де ти вважаєш?» Готовий служити церкві, він готувався до священства в семінарії і дня 7 квітня 25 років тому від наш ювіляр вступив на шлях священичого життя. До прийняття цього рішення, напевно, мали стосунок життя наших духовних пастирів і батьків. Приклад дом життя була відвага світлої пам'яті підпільних священників, адже це рішення треба було викликати у своєму серці. Будучи священником, сьогоднішній ювіляр приступив до виконання душпастерських обов'язків у храмі Воздвиження Чесного Христа міста Надвірна. Це були нелегкі часи відродження церковних структур, повернення храмів, церковного майна і відновлення парафії отримували перших нововихищених, молодих, ще недосвідчених священників, які потребували духовної опіки самі у служінні. Ось так можна в скороченому варіанті представити біографію отця Ігора Шліпутки. Кожна медаль має дві сторони. Подібно можна сказати про дві сторони людського життя. Одну сторону нашого ювіляра можна описати словами «Ось я, пошли мене», а іншу словами гасло «Мир і добро». Це має нести священник. Ця дорога присутня в його священичому служінні. Тому поглянемо на служіння нашого ювіляра крізь призму цієї дороги. Наслідком цього був вибір Бога і відмова від того, що приємли і омалили у цьому світі. Отець зрозумів, що велич можна і потрібно осягнути з Богом, який є дорогою, правдою і життям. У часи, коли народжувалося ще покликання отця Ігора, можна було вибрати собі зовсім інший стиль життя. Можна було не тільки відкинути Бога, даючи, що його немає, а й навіть зректися віри, щоб здобути прихильність панівної тоді комуністичної влади. Багато хто завдяки такому вибору жив краще за інших. Але чи було це варте ціни, яку вони за це платили, втрати вічного життя? Багато хто тоді обрав служіння в слузі. От отець зробив інший вибір, пішов за господарем, за Господом, чиє ім'я, який сказав Святому Письмі, як твоє ім'я, я є той, котрий є. Дякуємо тобі, Отче, за цей вибір Бога і Євангелія. Дякуємо тобі за те, що ти є світло і сіллю цієї землі, на якій тебе поставлено пастирем на взірець Ісусового серця. Важливу роль у цьому відіграв розіп'ятий Ісус Христос і скероване до нього запитання. Що маю робити? У відповідь він почув дуже прості слова. Отже, брате Ігоре, відбудуй мою церкву. Спочатку з'являється розуміння, що потрібно відбудувати матеріально зруйнований храм. Ось бачимо цей храм, він був так за небою, все. Але якийсь час треба було, і він сьогодні знову засіяв у своїй красі. Казали мені, що деколи новий легше збудувати, як старий ремонтувати. Але все-таки йому дано нове життя цьому храму, бо він у ньому колись хрестилися, він чалися, вмирали, відповідали, наші родичі.
наші рідні і багато-багато інших людей. Пізніше з'являється глибше розуміння, що потрібно відбудувати моральну і духовну спільноту церкви. Тому ви пішли дорогою від нової церкви і весь час нею прямуєте. Турбуєтеся про матеріальну красу Божого Дому, не перестаючи закликати до моральної і духовної віднови, яка закладена у сутності церкви і виписана словами заповіді любові до Бога і ближнього. За це щиро дякуємо і цінуємо те, що справа відбудови церкви на двір'ї звершується у вимірі доброго пастирського служіння. Сьогодні ви своїм пастирським служінням наближуєте людям Бога миру і добра, Бога пробачення і щедро роздавання освячуючої благодаті, Бога, який потішає і пригортає стривожні та неспокійні душі. Ці три аспекти твого життя виражені у священницькому гаслі «Мир і добро». Дорогі ювіляри, отче Ігоре, дякую тобі за твоє пастирське служіння, де панує ненависть, пробачення, знаряддя миру у Божих руках і сіяв любов там, де панує ненависть, пробачення там, де панує кривда, єдність там, де панує розлад, правду там, де панує брехня, віру там, де панує сумнів, надію там, де панує розпач, світло там, де панує морок, радість там, де панує смуток. Нехай на цьому шляху тебе супроводжує Пресвята Богородиця, з якою ти щоденно мандруєш від таємниці до таємниці, наповнюючись вірою в те, що вона ніколи не залежить того, хто шукає в неї підтримки і помочі. Нехай вона ваша, нехай вона буде твоєю обороною від зла і причиною твоєї радості. Отче Ігоре, нехай Господь тебе благословить. Найголовніше, щоб ти насамперед був з людьми і для людей. Як казав Папа Франциск, щоб ти пахнув вівцями, а щоб пахнути вівцями, то треба з ними жити, з ними бути щоденно. Всі 24 години у 25-ту річницю ваших священичих свячень вітаємо вас із цим ювілеєм, згадуючи душу пастирську діяльність на благо християнської спільноти на Двір'янщині, просячи заступництва за Пресвятої Діви Марії утіхи для вашої душі і доброго здоров'я, уділяємо вам, то віримо в вірне наше благословення, просячи у свою чергу про молитву, щоб ми могли старанно виконувати Петрове служіння. Продовжуйте сумлінно виконувати пастирське завдання, щоб гідно завершити своє життя. Від усієї душі бажаємо вам наступних ювілеїв, осяяних вінцем святості. У цей день нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці завжди укріпляє ваші душевні і тілесні сили, дарує невичерпну снагу для подальшого плідного служіння у Христовій Церкві. Хочу подякувати за те, що важкий для нашої країни час ми молитися за Україну, за військових, просити про справедливий мир і перемогу. І бажаю багато вам фізичного здоров'я і великої духовної наснаги, щоб ви і далі продовжували робити, якщо ти будеш любити Бога, тоді Бог буде любити тебе. Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, яка прославляється в Коломийській іконі, це мати твоя, допоможе вірним в місті Надвірна бути справжніми свідками Ісуса Христа і підніматися драбиною Івана Лістичника до неба. Отець Ігор і далі міг продовжувати проголошувати добру новину людям. Господи, Отче наш, милосердний, що єси на небесах, загаси полум'я війни і обдаруй наш народ справедливим миром та перемогою України.
Боже, рятуй нашу землю. Амінь. Слава Ісусу Христу. Thank you.
Всіх вас, християни, хай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Всіх вас, християни, хай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Володимира і боголюбивого єпископа нашого Кир Петра і весь священичий, діяконський, монашичен, Богом бережний народ наш, правлінням все військо, благородних і просто пам'ятних фундаторів і доброчинців святого храму цього і всіх вас православних християн, нехай Господь Бог задає царство своє завжди нині повсякчас і на віки віків. Thank you.
Отця і Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Oh.
Блаженнішого єпископа нашого Кіросиддя, боголюбивого єпископа нашого Кірпетра, і даруй святим твій церквам, щоб ми в безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті, так навчали слово Твоєї істини. Господи, преклони
зі страхом Божим і вірою приступив. Господи, Твоє ім'я, Господи, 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 Прости, принявши божественный святый
чистий, безсмертний, небесний, животворчий, страшний Христові каї, достойно подяки Господеві. Господи, помилуй! Господи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй! Хай ми досконалий, святий, мирний, безрічний, випросивши самі себе виновно і все життя наше Христу Богові даймо. Господи, Господи! Оти є освячень наше, писав Василий, Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. У мирі вийді. Амінь, Господи. Господи, помолімся. Господи, ти благословляєш і що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе упомагають. Спаси народ твій і благослови спадкоємство твоє, повноту церкви твій охорони, освяти тих, що люблять красу дому твого, тих прослав божественною силою твоєю, і не залиши нас, що уповаємо на тебе. Мир світу є твоїм даром церквам, твоїм єреям, владі війську і всьому народу твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар звисотий є, що сходить в тебе ося світла, і тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всяк час, і на віки вічні. Час і на віки віки. Папі Римському, блаженнішому патріарху нашому Святославу, пресвященнішому митрополиту нашому Володимиру, боголюбивому біскупу нашому Кирилу Петрові, сотвори Господи, многоє блага і дар. Пресвященнішому єпископові нашому Кирилу Василію, сотвори Господи, многоє блага і літа. Ой, я
всім священикам тут присутнім, оцю декану одному, тут є три декани, знаєте, та як тріця, знаєте, є три священики. Дякую отці вам, що ви прийшли звеличити нашого юбіляра Ігора Шліхутку, якому 25 років, так до ста ще 3 по 25, знаєте. Щастя йому, здоров'я його родині, всього найкращого батькам, хай Бог допомагає нам, ноги, дітям, жінці, ноги і блага літа. Жінка йому так вдома, знаєте, легенько допомагає його ліпити про священичне життя. Вона бере участь в його житті, і тому я дякую його жінці. А отче декан, зачитайте, будь ласка, грамоту від митрополита. Дано при архікатедральному і митрополитському соборі Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, міста Івано-Франківськ, День святих мучеників Христа, Хрисанта і Дарії, грамота. Божою милістю митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви, Всечесному Отцю Ігору Шліхутці, пароху парафії Воздвиження Чесного Христа міста Надвірна Надвірнянського протопресвітеріату Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, мир вам у Господі. Прийміть наші щирі вітання і сердечні побажання з нагоди 25-ліття священства. Обов'язком справжнього Христового пастиря є плекання святості християнської спільноти, активного парафіяльного служіння та поширення Господньої благовісті. За вашу священичу жертовність, віддану працю, вагомий внесок у розвиток парафіяльної спільноти, складаємо вам слова подяки і висловлюємо визнання та похвалу. Бажаємо щедрих Божих ласк, опіки Божої Матері, нехай кожний день вашого служіння буде сповнений радощами та благословеннями, а ваша праця приносить мир та світло в серця наших вір, нашої церкви і батьківщини України. Благословення Господнє на вас, Кир Володимир Війтишин, митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви. Отче, вам бажаю всього найкращого на 50 років від патріарха, на 100, на 75 від папи. Ви маєте таке завдання. Я хочу подякувати щиро, так само, дорогі мої, вам хочу подякувати, то, що ви молилися за отця Ігора, ви слухали його, він слухав вас, але було різно за 25 років. З людьми бути то нелегко, але знаєте, результат вашої такої праці, то є, бачите, цей відновлений храм. Нині посвячуємо цю хресну дорогу, яка тут і направду, вона знайшла своє місце. Вона, так би мовити, є в цьому, так якби їй тут і належало бути. Дай Боже щастя вам, здоров'я всім вам, вашим дітям, всього найкращого.
вам нашим хористам таке гарно співали, молоді хористи, бачите? Дякую ще раз, знаєте, такі молоді, гарні, дай Боже, щастя, здоров'я всім, щастя на многоє і на благоє літа. Всесвятліші отці, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, я так сьогодні хвилююся, як ніколи, якось перший раз політику, якось так мені сьогодні на душі і на тілі, досі відчуваю себе як молодий і 25 років тому назад, який я був, напевно, і зараз такий самий. Але сьогоднішній день, дивлячись на ті роки, які вже прожиті мною, ті роки мого служіння, хотів би сьогодні скласти подяку найкраще Богові за те, що вибрав мене для того, щоб служити Його Христовому і винограднику. Тому що каже Христос, не ви мене вибрали, а я вас вибрав і настановив. І я дякую Богу за те, що настановив мене і прийняв мене як свого сина. І дасть Бог виправдає його довір'я, я ж до кінця буду вірним його слугою і добрим священником. Хотів би сьогодні згадати і подякувати своїм батькам. Мамі, батькові, батьку вже 20 років нема, за те, що прищепили найперше віру в Бога, навчили першої молитви. Були добрими для мене. І в той час, коли Господь покликав мене ще молодим хлопцем, ніби тоді було лише 10 років, ще не було 10 років навіть, покликав мене за собою Господь, вони пустили мене, тобто не перечили мені, благословили мене на ту дорогу. І завжди були на цій моїй дорозі, підкріплювали мене і були моєю допомогою. Сьогодні так само хотів би згадати і особу отця Вітра та Григорія, які так само йшов у Господі вже по далеких 1985 році, якраз тоді, коли мені ще було 10 років лише, він тоді у кочегарі працював у котельні, біля школи, у горництві, де я про себе навчався. І з тої уваги я знав, що він мій далекий родич по батьковій лінії. Я часто приходив до нього у котельню, де він говорив мені часом про Бога. І одного разу, пригадую, він сказав, чи не хочете зі мною поїхати сьогодні на службу Божу. Я не знаю чому, але я сказав так, я хочу. І ввечері ми домовилися з ним, що я, він має заїхати зі мною. Це була 9 година вечора, тому що в той час відправи були по полочах переважно, щоб для того, щоб влада, яка і перейшла по міліція, щоб не переслідували. І люди збиралися полочах на службу Божі, на читання уділялося їм. І він, ми поїхали з ним, і владика Павло так само, взяли мене з собою. Перша та служба Божа, на якій я був підпільній церкві, це було село Гості. Отець Василь знає, тому що він з того села родом є. Там, як я ще не помиляюся, капличка була на цвинтарі, де люди збиралися так за деревами, де далеко трохи було йти. І я був зачудований тим, що так багато людей в тій каплиці зібралися, що вона була повна, битком набита. І наскільки та перша служба Божа вплинула на мене, віра тих людей, які, так би сказати, святилися тою ласкою Божою, яка була, перебувала в них, що я вже більше не треба мені було казати, чи поїдеш зі мною. Я сам питався оця Григорія, коли буде слідуючий раз. І я вдячний оцю Григорію, що через нього Господь промовив до мене, іде за мною. І я відкликнувся на той голос Божий, на голос оця Григорія, і пішов за ним малим хлопцем в тих часах ще підпільної церкви. І той приклад тих священників, саме владики Павла Василика, владики Миколи Сімкаєва, владики Війтишина митрополита нашого, так само владики Тараса Сеньківа, оця Івана Сеньківа,
тобто всі тих підпільних священників, які в той час, за їхнім прикладом, йдучи своєю дорогою, я набирався від них досвіду їхнього, від їхньої побожності і тої безстрашності, черпав так само і свою відвагу в тих часах, тому що дуже часто пригадую собі, як зранку приходив до школи, перше, що було, то викликав мене завжди заміж до себе і давав свої настанови. Тому що не дивлячись на що, то було по ночах, але органи працювали, КГБ проводив час, і жінки були до школи для того, щоб мене там трохи присварити, щоб навернути на путь істину, для того, щоб я не йшов за тими підпільними священниками Української греко-католицької церкви, які були неугодні в той час, в тогочасній владі. Потім був вихід з підпілля нашої церкви. Навчався я в семінарії. Спочатку 2 роки вчився у Франківській семінарії, потім у Львівській семінарії. І Бог на моїй дорозі так само дав добрих наставників. Це владика Миньон Степан, який був ректором у той час у семінарії. Віце-ректор був отець Роман Мірчук, який так само був добрим прикладом і завжди прикликав мене до себе і казав, з вас будуть люди, Ігоре. Лише будьте вірні до кінця. Пам'ятаю, як сьогодні його настанови. Він зараз і хворий, я знаю, лежить в лікарні і молюся за нього. І тут є Сідор, мого семінарійного життя, от і Сідор. Так само, який ми жив, і приїхав з Львівщини сьогодні до мене в гості. Він є свідком мого навчання в семінарії. І ми з ним залишилися друзями по сей день і підтримуємо стосунки. Він, бачимо, сьогодні справді приїхав для того, щоб мене підтримати по сей день. І так само сьогодні ті священники, які є тут, отець Василь ще з підпілля, так само, і ще тоді він же, правда, не був голодний хлопець, деякий, як стрічний, був трохи старший, але він так само був отроком, правда, який носив за священником, за владиком Павлом, сумку так само, і прислуговував біля престолу Божого, служив до служби Божої, і потім він став так само священник, і отче, дякую, що ми сьогодні так само прибули, і я зі мною, і в тих часах ми були разом, і сьогодні так само. І ті священники, отець декан Андрій, отець декан Богдан і інші священники нашого деканату, які люди присутні. Я дякую Богу за те, що вони були в моєму житті, на протязі цілого мого життя, підтримували мене, нас встановляли, були для мене багато з них прикладом священичого життя, християнського життя. Я вдячний Богу, що вони були на моїй дорозі, що ми зустрілися, і дякую їм за ту присутність сьогодні і за щиру молитву за мене, Слугу Божого Ігора. І дивлячись на ті роки мого служіння, хочу сказати, як ви самі казали, було всяке. Було десь і добре, було десь і зле. І трохи десь було можливо і з боку людей, але я так само не подарував, буду так говорити. Всяке в моїй стороні було можливо те, як має бути, але я завжди, дивлячись, наприклад, тих попередників, тих священників, які Господь послав в моєму житті, я завжди старався бути добрим, милосердним, завжди хотів зрозуміти людей, підтримати їх на їхній дорозі до спасіння і старався бути добрим священником, добрим пастором для того, щоб вести їх тою правдивою дорогою. Також, Володимире, і в сьогоднішній день хочу вас подякувати вам, тому що від того часу, коли ви були призначені нашою партією ординарієм, єпископом. Ви так само по-батьківськи поставилися до мене. Я тоді був свого часу деканом. Ви так само настановлялися і сварили мене, бо може вартували, то було і так було навіть правда. Але я дякую і за то, і за те, що сварили. Правда, бо людина, яка завжди гладить по голові, то вона чи вона добра тоді, правда? Де хтось як все сварив, то той напевно, справжній батько, правда? Тому що хоче дитина, і вона вернулася, і було краще. І тому я вдячний Володимирові за вашу так само настанови, за вашу молитву. І нехай сьогоднішній день всім вам, і вам, Володимир, і священникам, які зараз живі ще, які сьогодні тут є зі мною, нехай Господь їх благословить, кріпить, дає їм силу і наснагу в їхньому християнському житті, священичому житті, дає їм сили нести той хрест священства на тій дорозі у Виноградному Христовому, щоб вони могли довго служити Господині,
і бути добрими священниками. І, як я знову ж кажу, і в подальшому житті приклад так само і для мене, і для багатьох молодих священників на дорозі священства. Щастя всім вам, добра, миру, злагоди на многіє і благіє літа. Господь благословив мені в моєму житті, згадати своїх дітей, яких п'ятеро в мене є, вже є троє внуків, я вже дідусь, і згадати отця Романа і старого мій батька, старого батька, які підтримали мене в моєму житті на 25 років, тому що в мене 27 років сімейного життя вже є так само, тут трошки більше, як священства, і я вдячний їм за ту підтримку, зрозуміння, тому що в житті було всяке, правда, і було і добре, і зле, але так чи інакше, імось завжди залишалася зі мною, і було вірною мені, аж по сьогоднішній день, я думаю, що до кінця так само буде вірною. І нехай Господь так само її благословити, щоб мені надали, були мені поміч в житті, а особливо своїх дітей, бажаю, щоб їхня склалася добре в долі, щоб вони завжди були благословені Богом і вірні Богові аж так само до кінця. Так само їм сьогодні ще й зичу ноги і благі літа. І мушу згадати, дорогі мої, і вас, парафіян цієї церкви, у звичайний час до Христа, місто надвірне, бо 25 років тому ви були свідками, багато з вас, як мене на цьому місці, дорогі великоцвітей, я стою сьогодні, висвячували на священника. І я вдячний за ту співпрацю, розуміння на просі багатьох років, починаючи від мого молодого служіння. Я ще тут був молодим хлопцем, прислугував, потім діяконом, священником. Все моє життя приходило в цій церкві. І я вдячний вам, дорогі мої, за підтримку, молитви, бо з вами ми творимо спільноту, Божий народ, і я надіюся, що ми будемо не тільки в цьому житті, а будемо і там з Богом разом, правда? Дай би Бог так дав нам. Всі вам так само сьогоднішній день зичу миру, добра, злагоди на многіє і благіє літа. Як свідки твоєї
великої слави і пам'ятки, твоїх преславних чудес і добродійств, хоч і були ділом рук людських, але звелів ти вшанувати їх з острахом, трептінням і преальним поклонінням, і так у честь шанування ласкаво приймав ти собі самому віддану, коли ж настав час. Ти послав єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, що народився від Діви Марії і бувши він у людській рабській подобі, приклав до свого Пресвятого Лиця одруз і нерукотворно змалювавши на ньому подібність свого пречистого образу, послав хворому князеві Авгаю Едеському і з ним зцілив його, і подав нещисленні зцілення і добродійства всім, хто з вірою до образа приступав і поклонявся, так облагив Вседержителю, і ці образи хресної дороги у любовного Твого Сина на спомин, що для нашого спасіння він людиною став і бувши на землі свої преславні чудеса і добродійства показав людям, спорудили ми не як божество, але пам'ятаючи, що шануючи образ належить до первообразу, ми поставили перед твоєю величністю і припадаючи усердно молимось, глянь ласкаво на ці образи хресної дороги ради втілення і явлення твого єдинородного Сина, що з ним благословен єси, що ми з ним спорудили, зійшли твоє небесне благословення і благодать Пресвятого Духа, освяти їх і дай їм цілющу силу проти всіх лукавств диявола, сповни їх благословення переможністю нерукотворного образа святого і пречистого лиця улюбленого Сина Твого, що чудодійною силою діяв він на ствердження нашої віри, на спасіння вірних людей твоїх, щоб всі, хто з вірою будуть вклонятися, тебе призивати і молитись тобі, єдинородному твоєму Синові, Пресвятому Духові були почуті, сподобились милості твого чоловіку людя і благодать одержали, бо ти освячення наше, і тобі славу віддаємо з єдинородним Сином своїм, Пресвятим милосердним животворним твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Благословляються іконичення на хресній дорозі, написані тут, благодатью Святого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Скажіть, що можна додати, що ви мені, як кожного тисячна завжди, чоловіком буде Боже зранку, о 7-й годині, 8-й годині за здоров'я, о 16:30 будуть молити матерів за своїх дітей, о 18-й годині буде служба Божа за здоров'я. У вівторок, коли Боже, як завжди в нас є, за померлих, 7-й, 8-й година, серед 7-й годині зранку буде служба Божа за здоров'я, о 8-й годині буде служба Божа на предосвячі дарів, ми їх називаємо сурокусти. Ввечері о 17-й годині буде утрення з поклоном. Наслідуючи день четвертий, буде служба Божа за померлих, 7-й, 8-й години. Бо я відповідаю завжди, що саме 7-й годині служба Божа буде за здоров'я, 8-й годині служба Божа на предосвячі дарів, а 18-й годині буде хресна народа.
на слідуючу суботу нас може бути за померли в 7-8 годину. На слідуючу неділю, що година може 8, 11 і 14 годину. Ще хотів напівнути, коли на 8 годину вже оголошували, на слідуючу неділю буде зірка для воїна, який приїжджав тут працюється з батьком і просив нашої допомоги для дітки бригади. Там є записки годин, на суді є наше перехання, він приходить з батьком і раніше, з Олександром, у нас в церкві. І він зараз служить там на сході України, біля Бахмута. І тому що я закликаю вас, щоб ми на другу неділю склали свою пожертву. І для того, щоб це все для нашої перемоги, правда? Тому я закликаю вас до цього, добре? А зараз, дорогі мої, владика, я бачу, тільки вітання буде жити, правда? Пару хвилин, а після того буде дев'яте благословення, добре? Якщо можна. Починили церковний комітет церкви Великого Чесного Христа. Хочу привітати вам з вашим ювелеєм, бажати вам щастя, здоров'я, міцного, а в подальшому довгої праці на славу церкви, на славу Бога. Хай благословить вас усіх. Дякую. Дякую Богу, що подарував нам вас. І я говорю всі від імені спільного безпечного життя, а й від християнства. Тому що ми направду дуже тішимося, що ви у нас є. Тому що, повірте, ви є, ви священники, священнослужителі, найголовніші люди на землі. Не президент, не міністр, а саме ви. Тому що ви даєте нам найголовніше, що є в житті, це є Бог. Ви є тим, знаєте, місточком, чи не буде землею, тією поповиною, яка дає нам Господа нашого Ісуса Христа. І тому, знаєте, життя воно є дуже маленьке. Воно як цяточка, порівняно з вічністю. І те, що ви нам робите, це є незмінно важливе. І тому нехай ваше слово, яке завжди є правильне, полум'яне, яке є завжди доречне, воно буває різне, тому що буває і строге, тому що ми цього потребуємо. Потребуємо, знаєте, цієї колекції, потребуємо ведення, але буває і добре, і таке ніжне, тому що, знаєте, добре слово тішки приємне кажуть. І тому ви знаєте, коли, що і як сказати. Безмірно розслідуємо. Хочемо, щоб ви були ще з нами. І нехай Господь, який має щирі дари для вас, надмір. Нехай всі вони дійдуть до вас і нічого не зробити. Щиро вас любимо, справді любимо. Дякую. Дякую вам, і обіймаю вас і всю вашу спільноту «Слово життя». Дякую. Від хору «Елев» вітаємо вас з 25-ю річницею священства. Давно вас дуже знаю, і ходила в цю церкву і молилась, і пам'ятаю, і сповідалась вас, і щиро вас вітаємо. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословення, багато Божих дарів на вашій дорозі священства. І дай Господь вас благословить вас і вашу сім'ю. Надіюсь, що ми далі будемо з вашим хором далі служити Господеві. Так? Слава Ісусу Христу! За чесні очі! Щирі вітання! Ми приєднуємося до всіх привітань, сьогодні тепло, гарних слів сказані вам до вашого Христа. Я багато не буду говорити. Я вам бажаю потрійного благословення Пресвятої Трійці у служінні, у житті, родинному, особистому, миру в душі, спокою в серці, любові в родині і великої поваги від ваших парафіян. На Матінка Божа, спільнотою котрої ви вже опікуєтеся довгий час, хай благословить вас особливим материнським своїм благословенням. Всього вам доброго, любимо, шануємо і бажаємо всього найкращого на вашій священичій місці. Дякую. Хай Бог вас благословить самі. І за нашу спільноту Марійську дружину так само. Дякую. Я, дорогі мої, всім вам вдячний за ваші привітання, тому що сьогодні і на 8 годину навітали, і минулі неділі багато вітали з вас, і багато писали мені особисті повідомлення засоби інтернету, правда, Viber, інші, і Facebook. І я тому, що сьогодні щиро вдячний за вам, за ваші привітання, за ваші молитви, за вашу підтримку. І маю тільки надію, що Бог дозволить нам і надалі ще прославляти Бога, служити Йому.
і йти дорогою до спасіння, до Царства Небесного, якого Господь нас всіх кличе, поприготовлено там для нас всіх місце, правда. І тому, дорогі мої, надіюся на подальшу співпрацю для розбудови Царства Божого тут на землі і для того, щоб ми могли цю церковку ще більше розбудувати і залишити наше прийдешнє покоління. Хай Бог всіх вас благословить, слава Ісусу Христу! Першу велику мене благословив, а після того два будуть спитати вірні. Слава Христу, тетя, дай Бог. Слава Христу, дай Бог.